Дивіться сьогодні у поп-конвейері. У нас підсумки тижня. Тімоті. Діма Монатік. Меладзе, Гагаріна і балет. Я жар-птица. А також, що відбувається за лаштунками Старпойська? Не завжди мене устраивает мой неполный второй. У Дімки трулики со стіковиками. Полин! Привіт усім глядачам вечірнього шоу «Поп-конвейер». У нас передноворічна атмосфера, Поліна в новому образі. Снігуроньки, зимні яблуки. Ось-ось падуть. Да. Я руки тримаю, ти так нахиляєшся, щоб я їх зловив. Дівчина ранімая принцеса. Боже, ти мій. Мені ж якось ніякого продовжувати тему, тому що у нас відразу сенсація в підсумках тижня. Пилип Бедросович Кіркоров, король російської естради, здивував всіх своїх шанувальників і просто людей, які прийшли на блакитний вогник. Ну, ні вокалом, не надійтесь. Ні, і навіть не своєю червоною рясою священника. Він вийшов на сцену в супроводі бенгальського тигра. 16-річного, не того, що якогось малюка, якого на руках можна нести, а 16-річний здоровенний тигр вийшов на сцену в супроводі Пилипа Бедросовича. І артист переживав не за те, що він його може з'їсти, тому що тигри не беруть до рота каку, а через те, що він боявся, що глядачі втічать із залу. И мне кажется, Дима, он боялся совсем друг. Ты посмотри, тигра как держит женщину, просто за рот. Во-первых, я думаю, все дело в том, что выбрали тигра постарше, дабы, скажем, умудренному годами тигру было вообще все равно. Ну, а хвилювання артистів можна абсолютно спокійно зрозуміти. І в випадку, який стався нещодавно з нашими журналістами, через хвилювання артистка, саме Поліни Гагаріної, наша команда «Поп-конвейера» чекала цілих 3 години для того, щоб вона все ж таки сказала 3 слова на запитання. Я думаю, Дімочка, це не волнение. Я думаю, що це все зв'язана болезнь. Що спільного між Меладзе, балетом, Аланом Бадоєвим, нью-йоркським хореографом цирку Дюсолей та Поліною Гагаріною в пір'ях? Поп-конвейер теж не одразу збагнув, що це за балетно-шоу-бізнесовий вінегрет. Виявляється, за рахунок впізнаваних облич, наші прими світового балету зібралися донести до масового глядача високе, елітарне мистецтво – балет «Великий Гетсбі». В результаті отримуємо балетні па Дениса Матвієнка, поставлені хореографом Дуайтом Роденом, під музику Костянтина Меладзе. То, що ми всі час діли, ми стараємося таким образом привлечь к балетному искусству как можно большее количество людей. Вот как можно большее количество людей, поэтому, собственно говоря, вот такая достаточно странная у нас может быть компания, на первый взгляд. И многие элементы шоу-бизнесовые, то есть, да, какие-то наработки мои и ребята, и все такое, для того, чтобы сделать это шоу ярким, доступным и массовым. Те, що проект «Великий Гетсбі» стартував після виходу на екрани одноіменного фільму, нібито чистий збіг. Принаймні в цьому нас запевнила продюсер проекту Олена Матвієнко. Це буде ні в коєму случаї не перетанцьовування, пересказ фільму База Лурмана. Це буде сучасний балет, який буде мати совершенно своє звучання. Частину цього звучання можна буде побачити вже незабаром у кліпі за участю Поліни Гагаріної. Музичне відео має стати своєрідним тизером до балетного проєкту. Він состоїть із 2 різних мелодій. Вначале йде дуже швидка, ярка, сочна музика, замішана на 20-х. І потім вона переходить в таку трагічну, ніжну музику, яку я не можу вот із своєї голови викинути вже 3-й день, в якій вокальную партию совсем немножко и так безысходно и красиво исполняет Полина Гагарина на английском языке. Сама Поліна на знімальному майданчику у Києві ніяк не могла увійти в образ. Я жар-птица в золотой клетке, бьющаяся, пытающаяся высвободиться наружу. Сконцентруватися жар-птиці заважали навіть камери, тож знімати її доводилось ледь не підпільно. Після довгих театральних страждань крайнього все ж знайшли. Ним виявився холод.
Да, все-таки, наверное, холод. И, к сожалению, такое бывает достаточно часто в зимний период съемок, потому что огромные павильоны прогреть практически невозможно. Та врешті-решт, тепла думка про гонорар та завзяття Бадоєва свою справу зробили. Розпад можу повністю, сползай вниз, только руками держись. Во! Одна, да, стоп! Хорошо, есть!